Вітаю вас, друзі! Всі ви знаєте, що є така частина українців, які, отримуючи польські робочі візи або ж запрошення під біометричний паспорт, їдуть в інші країни Європи для того, щоб більше заробити грошей. Але що стається з тими людьми, коли їх спіймає Стражгранічна Польщі? Тому далі дивимося у відео. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хочу у вас запитати, чи підтримуєте ви легальну роботу? Якщо так, то можете підтримати це відео лайком, і я зрозумію, що ви разом зі мною підтримуєте легальну роботу. Ну а тепер до найголовнішого: нещодавно, друзі, якийсь час тому стражгранічна спіймала дев'ятьох українців, які після перетину польського кордону прямували в інші країни роботи для нелегальної роботи і більшого заробітку аніж. Польщі. А саме, шестеро з них прямували до Німеччини, двоє до Франції і один до Чехії. Тому, друзі, стражгранична після детальної перевірки анулювала всім візи. Також дехто з них отримав штраф, а дехто отримав і депортацію тобто заборону в'їзду. До Польщі я вже неодноразово друзі отримував такі питання щодо нелегальної роботи в інших країнах. Чи можна працювати по візі Вандер Ельста і тому подібне? Але хочу вам сказати, що я ще не зустрів жодної людини, яка працює по візі Вандер Ельста. І якщо ви дивитеся це відео, то ви можете написати свою історію, як вам вдалося в іншій країні Європи по польській робочій візі працювати в делегації. Також, друзі, багато дуже зараз інформації інтернетом шириться про легальну роботу. В інших країнах Європи, такі як Голландія, Німеччина, Франція. Я вам хочу сказати, що якщо ви не маєте візи зробленої в Україні в посольстві тої чи іншої країни, куди ви хочете поїхати, то ви не зможете легально працевлаштуватися в тій країні, куди вам пропонують поїхати на роботу. По польській візі офіційно ви можете працювати лише в Польщі. І така. Правда. Тому, друзі, перед тим, як витрачати гроші за вакансію, подумайте добре, якщо вам ця інформація моя пригодилася, ви можете також поділитися цією інформацією із вашими друзями. Також не забувайте підписуватись на канал, адже я даю тільки корисні поради і не хочу нікому зашкодити. Ну а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.